Федерація Борня, копня получа! Його задача артилерії – це основне, це знищення особового складу, техніки, командних пунктів противника. Я завжди своїм хлопцям казав, також під час виїздів на вогневі позиції, розповідав і про їхню роботу. Також один такий вислів, який мені закарбувався на все життя. Не пам'ятаю, хто його сказав, але вислів наступний. Піт артилериста береже кров піхотинця. Наша робота артилерії полягає не тільки зберегти життя своє, а ще й зберегти життя піхоти, яка виконує або оборонні дії, або наступальні дії. Другому один снаряд, вогонь. Директиви начальника генерального штабу на цей напрямок Криворізький, тому що орки пройшли і просувалися в цьому напрямку, щоб закрити адмінмежу Херсонської області. Завдяки фаховій підготовці деяких офіцерів з відділу мого була пророблена колосальна робота щодо підготовки артилерійських підрозділів. Був такий випадок один. Одна із піхотних бригад, яка стоїть на даний час на цьому напрямку, вони от прибули сюди, і треба було їх вводити в бій, артилерію виводити на вогневі позиції. Коли я приїхав в один із підрозділів і зрозумів, є гармати, є люди, а розрахунків немає. Працювати практично люди не можуть, тому що вони не навчені були. І доводилося працювати днем щодо недопущення прориву орків до Кривого Рогу та також проводити навчання. Навчання ми проводили в вечірній час, коли стихали бойові дії. Тобто вони приїхали, вони навіть морально не були підготовлені до того, що вже війна йде. Спочатку, як ми приїхали на Криворізький напрямок, артилерії у нас як такової взагалі не було. Були підрозділи мінометних батарей, які, так би сказати, не могли ефективно відпрацьовувати вогневі завдачі по противнику. Наш відділ, знаючи стан справ, почали подавати дуже багато заявок для того, щоб нам якусь хоча б якісь артилерійські підрозділи придати, щоб ми могли зупинити противника на підступах до Кривого Рогу. По перехватам противник дуже сильно хотів взяти Кривий Ріг, щоб закріпитися і вже бити по основним магістралям, не давати нашим підрозділам, які знаходяться в Запоріжжі і на Сході, щоб ми не мали можливості підтягувати резерви. Ось, коли ми зупинили противника, а в нього була переважаюча кількість військ, ми зупинили, ми вже перейшли до оборони. Дуже тяжко
дуже тяжко було, але ми це зробили. Завдяки спланованим діям достовірної інформації розвідників, милим діям розрахунків бойових машин та позитивного настрою головного туриста на нашому напрямку, нам вдалося не тільки зупинити ворога на рубежах під Кривим Рогом, а й змусити його відступити подалі від міста. Що нас більше надихнуло на знищення ворогів? Бо наші снаряди артилерійські лягають точно в цілі. Наша робота взагалі заключається в тому, для виявлення їхньої артилерії, їхніх позицій, броньованої техніки, пускових установок і іншого їхнього озброєння. Артрозвідка – це взагалі не тільки аеророзвідка, як всі зараз привикли це сприймати. Це не чисто коптери, крила. Так само це є звукометрична розвідка, радіолокаційна розвідка і оптична розвідка. Вона так само ведеться, це все працює, так само за допомогою неї можна здійснювати пристрілювання. Зараз ведеться у нас контрбатарейна боротьба за допомогою радіолокаційних станцій типу NTPQ і за допомогою звукометричних комплексів типу АЗК-7. Ні, ми не розраховуємо, що нам повезе. Ви розумієте, я на війні з 2014 року, і такого, що нам повезе, маловирогідно. Тут потрібно розраховувати тільки на свій професіоналізм, на професіоналізм розуміти, як може здіяти підрозділ, як він навчений і що він може зробити. І вимагати від підрозділу тільки те, на що він здатний. Ні в коєму случаї, ні в коєму випадку не потрібно занижати можливості хлопців, бо це деморалізує. Також ні в коєму случаї випадку неможливо піднімати це все діло, щоб вони не були, от ми там круті, але коли складається якась важка ситуація, щоб розраховували свої сили і надіялися тільки на себе і на свого товариша, побратима, який рядом. Тобто це командна? Так, да, це тільки командна. Да, артилерія – це командна гра. А жінки є? Є в артилерії навіть жінки, які командують батареями. Напрямку, де ми проїжджаємо, не називаю спеціально населені пункти на даний час. От. З мене стояло дві батарії Д-20. І якраз Байрактар, який ми стріляли, пристрілювали і вели вогонь по орковським системам залпового вогню БМ-20 установкам «Град» і «Ураганам». Байрактар виходив на заміну, і в цей час ми побачили між нашими позиціями вогневини вже 6 одиниць ворожої техніки. Це було вночі, якраз десь о 2 годині ночі. Я, недовго думаючи, вже наосліп. Навів 4 гармати, 2 справа, розвернув, 2 з лівої сторони також розвернув на цю посадку. Коли Байрактар повертався вже о десь о 5 годині ранку до нас, то там палало 2 одиниці техніки. Таким чином ми затримали наступ ворога. Ворог наступав малими групами, десь до 6-7 одиниць техніки. І одну із таких груп було знищено нашою артилерією, а саме підрозділом, який на той час працював гарматами Д-20. А один із випадків
під Кошовим. Населений пункт Кошове. От, хлопці розгорнулися, все знаємо, де наша піхота стоїть. Все добре. Підготувалися до ночної роботи. Відпрацювали ввечері, руху зупинили рух противника. І на ранок місцеві приходять до моїх артилеристів, кажуть: хлопці, підіть, заберіть ящик з боєприпасами, бо там вже немає нікого. І таким чином мої артилеристи, як сказати, стали переднім краєм оборони. Ставили гармати на пряму наводку для знищення техніки противника. Прибувши у Кривий Ріг, ми почали плідно відбивати напад противника, який хотів заволодіти нашими територіями. З рішучими діями нашого керівництва та підрозділами ми призупинили наступ противника, де створили умови для того, щоб противник не міг подалі продовжуватися в нашому напрямку. На сьогоднішній день ми відбуваємо території, які противник зайняв за цей короткий час. З моменту того, як я приїхав на південь України, дуже багато знайомств з приємними людьми. Та деколи було неочікувано, коли до тебе може приїхати на бойову позицію сам начальник артилерії з позивним СОП, який міг виконати разом з розрахунком 2С7 вогневе завдання з точним попаданням в техніку. Постріл! Та як потрібно було артилерії очі, то я розумів, що я буду працювати за своєю спеціальністю, так як я арт-розвідник. Я, грубо кажучи, почав щось шукати, щось здавати. Получилась група зараз Люфтваффе. Все починалось досить просто. Це мавіки другі, мавіки треті, тобто квадрокоптери. І після того вже за допомогою Вілкула, начальник міської адміністрації, вже отримали мелелеки. Фурії, лелеки. Да. Тобто у нас виходить, ми могли більше залітати їм в тил. Це як мінімум 30 кілометрів. Хочу сказати, що завдяки Вілкулу Олександру Юрійовичу, це не пусті слова, було створено, закуплено дуже багато безпілотних літальних комплексів та квадрокоптерів, завдяки яким можна було спостерігати, де знаходяться орки, і виявляти їх і знищувати як особовий склад противника, так і техніку. А завдяки цим засобам, а саме це лелеки, фурії, мавіки, матрікси, ми знищили достатню кількість техніки русні, що дало змогу їх зупинити, і щоб вони відмовилися далі просуватися в сторону Кривого Рогу. Він до нас приїздив після 21-ї години, розмовляв з розвідниками, дізнавався про те, чим він може допомогти нашому угрупуванню, що потрібно для перемоги. Надавав допомогу і технікою. І я вже повторюсь, такими засобами, як безпілотні літальні апарати. Одного вечора в мене був Байрактар, який на той час
висів в повітрі. І в районі Любімовки, Хрещенівки розгорнулася батарея градів і 4 урагана в сторону Кривого Рогу. Я дав команду своїм ураганам висунутися на вогневу позицію і навестись в сторону вогневої позиції противника. І почав вести прицільний вогонь по вогневій позиції орків. Одне із влучань було 3 метри від установки урагану. Я навіть, ну як, я не бачив, хто біля мене стоїть, бо був включений в роботу. В цей час один такий вираз командиру батареї кажу: давай, якщо влучиш, кажу, з мене бутилка коньяка. Коли чую ззаді, і з мене також. Повертаюся, а ззаді стояв Олександр Вілков, спостерігав за роботою нашої артилерії. А так от москальська техніка забирається. Привітати усіх причетних з Днем артилериста. Побажати найміцнішого – це здоров'я, влучних попадань та все найкраще. Вітаю всіх артрозвідників, які забезпечують роботу артилерії. Завжди виявляйте, виконуйте свої задачі і саме головне, допомагайте артилерії попадати. Вітаю всіх причетних з Днем ракетних військ та артилерії. Бажаю вічної переваги над противником, бойового духу і оптимістичного настрою, правильних позицій для досягнення цілі, здоров'я, миру, слава Україні. Хочу привітати артилеристів Збройних сил України з Днем ракетних військ і артилерії і побажати застосовувати свої практичні навички тільки на полігонах в майбутньому, після перемоги. А на даний час кожний постріл тільки в ціль. Дякую.